Ну, у мене частний дім, машина хлопнула. Я встаю, підскакую, розумієте, і дивлюсь в вікно. Розумієш? Тому що в мене всі діти на такої сторожі, ви розумієте, зараз трошки інше, чуть-чуть година, ну, зовсім година в Україні. І вони вже два рази бачили, як мене захоплюють зранку з автоматами по 35 чоловік. Діти сиділи, вже це бачили, і що я воював до цього, вони не можуть зрозуміти, що таке зрада. Я вам хочу привести один момент, дуже важливий. Я вам просто зараз намалюю, я зустрічався з одним із полковників, я не буду називати хто. Я вам просто скажу, яка ситуація. Дивіться, зараз оце все, да, допустимо, Україна, да? Ну, погано рисує. Україна, наприклад, оце половина, це військові, а оце Україна. Оце. Дивіться, отут, отут, ну тут, ви бачите, да? Розумієте, що я? Просто я зараз поміняю, просто для того, щоб. Дивіться, от Україна, оце вся, дивіться, робимо так, як він мені пояснював, я не буду пояснять тут. Робимо так, і по інформації це точно співпадає зараз, що у нас буде. То, що там Петя пообіцяв відкрити воду, договорили з Путіним, і зараз Путін на Азовському морі тримає, давай слово, Америка, Європа каже, Петя, не вздумай цього робити, це смерть. І він загнаний, як Янукович на Майдані був, зараз загостряється ситуація зараз в Україні. Дивіться, це ротація, фронт, тил, ротація, фронт, тил, вони постійно ротуються, да? Що вони хочуть зробити? Робимо так, наше населення, це у нас СБУ, МВС, да? ГПУ, судова система і куча тітушні біля них. Куча тітушні їхніх всяких псевдонаціоналістичних. Ось такого оплачуємо всі Да, посади. да, да, да. Псевдо там націоналістичні відділки, чи просто штурмгрупа рейдерів накачана, чи ті ж самі бюрфути і тому подібне, ну, попи. Але оце єдине населення, яке, виходить, ставить загрозу, ви розумієте, цьому апарату, який керує. Що вони планують зробити? Зараз планується зробити територіальні такі, якби, оборони, да? Які будуть захищати, типу, як держустанови, там, зв'язку з цим, все це, да? У нас до цього була інформація така, що Путін домовився, вони будуть, він буде відкривати, зайдуть якісь псевдо-атошники, вони якби атошники, але патріотично в них нічого нема, вже заготовлено біля 100 тисяч їх. Вони будуть займатися мародерством. Що для мене спочатку думав, ну як вони будуть займатися мародерством, вони ж якби в формах, як це отак буде. Ну, якби. Але після розмови з тим полковником я зрозумів, це правда. Вони будуть займатися мародерством. Оця вся шушваль, тут зразу кажу, і наркомани, і тому подібне, мобілізується, за наказом, мобілізується на оці от територіальні ці, які беруться під там блокпости, там партизан, вони працюють. Його попросили бути очолити це, очолити. Він відмовився, тому що там була така маленька, так красиво все розписано, оборона, все, але маленька така, розгін демонстрації, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Так, як в банки кредит дають, там пишуть якісь условия. Тому він відмовився, і я хочу сказати, що легіонери, те, що ставить загрозу сьогодні, це легіонери, Конгрес, єдиний кандидат, Народна воля України, українці, сама Україна, вона має знати, що коли будуть мобілізувати, це я для легіонерів кажу, долучати до якихось тем, ви маєте розуміти, що коли ти вже долучився, тоді вже ти несеш відповідальність. Як он хлопці кажуть, що вони не можуть їм погрожувати. Що якщо ти не зробиш, значить кримінальна відповідальність не зробиш. Головне засунуть, макнуть, а там вони вже будуть розуміти, що з тобою далі робити. Там Лук'янівка чи ще ж. Тому ми маємо чітко розуміти, хтось казав відмова від пов'язки, де там 51 гривня штрафу. Хто це казав? 81, не знаю. Це в правовому полі кожен має вивчити і робити висновки. Я ні до чого не призиваю, але якщо ми бачимо, що мобілізує наша українська влада, ми маємо мобілізуватися. Якщо мобілізує ворог прокремлівський, ми не маємо права йти мобілізуватися в ДНР, там воювати, Москву і тому подібне, вбивати, знищувати свій народ. Правильно я кажу? Тому ситуація така, що іменно оця шушваль і будуть це мобілізовані
які будуть просто мародерити. А я знаю, я просто вивів, я знаю, що це таке. Для людей це не зрозуміло, вони думають, це опрятні, чистенькі солдатики. Але зовсім все не так. Коли наводиться такий шухер-мухер, отакі їхні тітушні, то вони можуть піти бухануть, піти до когось в хату зайти. І вам дуже важко буде повідомити когось про це. Тому що це є якби вже вище, чим ви, і будуть робити що, що завгодно. Тому, що я хотів сказати, ось оце ситуація сьогодні в державі. І на сьогоднішній день планується чітко, офіційно об'явити перемогу над Україною. Ви розумієте? Віддають сьогодні в Москву, віддають сьогодні, випускають Топаза. Ви, напевно, я думаю, ти зрозумієте, про що. Ця інформація була раніше. Для чого випускають таких ідейних ідеологів антимайдану, да, з на яких багато зацеплено, і харківських, і тому подібне, тітушок. Це знакові вірші. Це конкретно, от, сьогодні людина в суді сидить за те, що вона стріляла ворога, ліквідувала, і випускається ворог. В Москві віддаються добровольці офіційно, офіційно вони садяться в тюрми, нам офіційно заявляють, що ми окуповані. Держапарат знаходиться під керівництвом Кремля. От цю, я хочу, щоб від цієї години зрозуміння цього були якісь запитання зрозумілі. Але програма сама по собі, ви пам'ятаєте Майдан, що з іншої держави, з інших приїжджали, щоб подивитися, як це так люди живуть самоорганізовано, один одного канапками, речами і все. У нас Україна самоорганізована. Вона добра, щира, самоорганізована нація і народ. Тому я думаю, що це зрозуміло, що ми будемо робити все за волю. Але ж ви зрозумієте, яка загроза на сьогодні. Тому я розумію твоє питання, брат, по поводу того, що ми будемо з ними робити. Це організована злочинна огромна група людей, високооплачуваної держави, з гарантіями держави, пенсійними і так далі. І там єдиниці людей, які, ну, зможуть дати інформацію вам, мені, да, так, що так, у нас Генпрокуратура готується така от фейня. Вони всі пов'язані. Передай пацанам, буде так. Ми маємо знати, як відповісти на це. Конгресу.